Toy. Игрушка. Bob is playing with the toy now. Bob грається з іграшкою зараз. Bob is not playing with the toy now. Bob не грається з іграшкою зараз. Is Bob playing with the toy now? Чи Боб грається з іграшкою зараз? He has just found his toy. Він щойно знайшов свою іграшку. He has not found his toy yet. Він ще не знайшов свою іграшку. Has he just found his toy? Чи знайшов він щойно свою іграшку? She's going to take her toy. Вона збирається взяти свою іграшку. They bought her the best toy. Вони купили їй найкращу іграшку. Where is my toy? Де моя іграшка? Is this toy good or bad? Ця іграшка хороша чи погана?